Чеська делегація з робочим візитом у Ясінях. Партнери прибули у відповідь на візит керівництва громади у грудні з метою налагодити плідну співпрацю. Цим візитом ми відповідаємо на візит мера Ясінів, який відвідав грудні Брно. Тому це дружній візит для майбутньої співпраці. Звичайно, ми приїхали не з пустими руками, ми дещо привезли. На прохання мера ми доставили генератори в вашу громаду, так як він наголошував на такій потребі. Також хочу додати, що майже неможливо було придбати ці генератори. На ринку Чехії їх зараз немає в наявності. Також хочу зазначити, справа не в гуманітарній допомозі, яку ми привезли. Ми тут, щоб започаткувати плідну співпрацю між нами. За часів Чехословаччини було гасло «Від Ясінів до Аша, республіка є наша». Зараз між нами постали два кордони – словацький та український. Своєю співпрацею ми можемо зруйнувати ці кордони між нами. Ми дуже раді та сподіваємося на цю співпрацю. В Ясінянській громаді активно розвивають напрямки роботи з Чеською республікою. Ми розпочали з перших днів нашої роботи в селищній раді. Вперше нам вдалося відновити співпрацю з краєм Височина Чеської республіки, які подарували нам машину швидкої допомоги, яка сьогодні вже працює в Ясінях, так, для наших мешканців. Також 5 грудня офіційною делегацією ми відвідали місто Брно, де нам вдалося підписати договір про співпрацю з міською частиною Брно Івановіце. І сьогодні вже до нас завітала офіційна делегація Південно-Моравського краю Чеської республіки. Чеська делегація передала Ясіням вкрай необхідну на сьогодні допомогу – генератори. Хочу щиро висловити слова вдячності всьому чеському народові та чеському уряду за те, що допомагають Україні в такий тяжкий час повномасштабної війни. Дякуємо. Партнерів та друзів Чеської республіки ознайомили з Ясінянською територіальною громадою та розповіли про проблеми, а також подальші плани на реалізацію майбутніх проєктів.